Не знаю, чи телефон притягне. Доброго дня всім. Ось там. Ось там. За тою схиляною сосною. Отам, де та купка велика. Там має гніздо. Шуліка, чи як там. Наска отрабить. Не виднося на телефоні. Мали годувала, що воно. Ну, а я вже йду додому. З магазину. Не так з магазину, як з пошти. Забрала я свої посилки. Ось. І біжу додому. Забрала я три посилки. Одна, друга, третя там само внизу в пакеті. Ось. Дві менших, а одна велика. Сама не думала, що вона така велика. Що в тих посилках. Я вам покажу. Я чогось думала, що воно м'янче місце займе в тому чорному, в чорній упаковці. Не думала, що таке багатько воно займе місце. Вона вроді й не тяжка, але пальці ріже. Купила скотч і зробила собі такі ручки, щоб було добре нести. Це таке діло. Так що біжимо додому. Ну а що в посилках, то я вам все покажу. Ну і покажу, що я трошки тут купила. Багато нічого не купляла, тільки так. Чуть-чуть. Ой, де з неділі піду в магазин, то тоді ще скуплюся. Та й таке-то. Ось такі-то справи. Так що я біжу додому. У нас така погода. Дощу нині нема, зранку був, зараз нема. Ось. Тут вода. Ось така у нас красота. Так що... Камість пауза, а я поки передихнула, буду тоді йти далі додому. Все. Всім покамість. Пауза. Так, те, що я купила. Бананів купила. Так, банани в нас кіло 186 грам. По 86 гривнів. 102 гривні заплатила за оці банани. Так, купила кока-коли бутилку, 29 гривень. Так, ядро соняшника, ось таке, 19 гривень. Так, майонез, ось такий, 56 гривень. Так, лимон. У нас два лимони. 18 гривень, 98 копійок заплатила. Кілограм 75 гривнів. Я маю 260 грам. Два лимони. Так, після лимонів, що у нас де? Апельсин. 584 грами. Кілограм 73 гривні, заплатила 42 гривні 63 копійки. Так, далі у нас будуть цукати. 284 грами по 328 гривнів за кілограм. 93 гривні 15 копійок. Так, пленка харчова 49 гривні. Я вчора всю вибрала, рулети робила. М'ясні. І скотч я купляла, бо не могла посилку нести, треба було ручки зробити. Вроді, що 38 гривень. Так, і два оселедці солених купила. Так, 680 грам по 116 гривень кілограм. Я заплатила 78 гривень 68 копійок. І тому сума вийшла в нас 439 гривнів 64 копійки. Ось так. Оце все, що я купила. Багато не купила ніц, бо посилки нести тяжко було. Так що ось такі діла. Ладненько. Ну, а що в посилках, тоді вже вам покажу. Так, розпечатаємо одну посилку. Правда, як її розпечатати, то я не знаю. Може, тому отакого, о, віддереться. Та-де. Отакого віддереться. О, як віддереться.
Що я собі заказала, те, що я хотіла. Не знаю. Я вже давно дивилася, дивилася. О. Так, де поки ми положимо. О. Так. Гарантійний талон. А він хоч заповнений, ні? Ні. Ні печатки, ні штампу. Ну, коротше кажучи. 550 гривень воно стоїть. Це моя покупка. Ну, ладно. Зараз я вам покажу, що тут в мене є. Ось таке то. Ось такого я собі заказала утюга. Ось. Окей. Так, які тут є насадки, зараз ми подивимося. Окей. У нас насадки щітка. Насадка. Треба знати, як воно натягається. Щось я не можу зрозуміти. О! Зараз. О! Застібнулося. О! Має кляцнути. Застібочка. Це щітка, чистити, і тут пара йде гладити можна. Так. О. А що воно так тяжко? Ой, божечко. О, ось так. Така насадка. Ну і зараз подивимося ще одну насадку. Чекай, не то. Хоч здавайся. І тут таке, що теж якесь та як щітка воно. Такі, не знаю, видно, не видно буде. Дрібненькі ворсинки. Можна ним, навірно, той чистити. Ось. І ще таке. Не можу начепити. Щось вони. Вроді начепила. Ось так. Тут сюди заливається вода. О. А тут режими ставиться, переключається. Райнберг. Во. То, щоб пара йшла, чи що. Ну, коротше кажучи, подивимося. Ось таке я купила. Включається. А це що, що? А це я не знаю. Ну, це стаканчик заливати. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось таке купила, що не знаю, як йому раду дати. Ага, о, бачите як, отако, така підставка, щоб ставити, щоб нагрівалося. Тут на кнопку є зазубинка, ось тут воно відходить всерединку, ось так. Ось таку апаратуру я купила, не знаю. Добра, недобра, випробуємо. Тоді будемо знати, чи добре. Так. Так, це ми заберемо. Це ми покладемо. Ага, зняти треба. А тепер як зняти? Хто тут зачепила?
То-то зачепила, зняти не можу. Хай я наловчуся, буде воно все добре. Головне, щоб добре робило. Ось. Ну, побачимо. Ось таке то. Ось таке то я прикупила. О. Ну, ставай ящикою. Ти дивися, не бачу. Ага, тут насадки нема. Треба назад насадку чіпити. О, бачите, вже той раз легко чіпилося. Бо воно все перший раз, то воно не дуже. О, ось так. О, оця робота йде, контора пише. Ось таке плітки. Такі насадки сюди, стаканчик. А де ще одна насадка? А, ще одна. Корочка, чи все. Все на місці. Я забула, що її насадила. Ось таке то я купила. Такий апарат купила. Ось, зараз ще одну покажу, що. Так, і ще заказала я отаке ого. Якщо дві заказуєш, третя йде в подарок. Третя в Наталі, вона зараз прочитає, що там пише на ній, бо я не бачу прочитати. Читай, Наталочку. Спосіб застосування. Приготуйте розчин у 2 літрах щойно кипяченої води. Залийте 2 столових ложки засобу. Нанесіть отриманий розчин на поверхню, потріть губку та залиште на 5-10 хвилин. Якщо забруднений предмет невеликий, помістіть його у приготовлений розчин на 5-10 хвилин. Від нагару та жиру, іржі та вапняного нальоту, плям та засмічену труба. О, поняли? Отак. Ото таке я заказала. Ну, я спиталася, кажу, чи воно дійсно так, чи воно добре допомагає, чи ні. Сказали, що добре, бо я казала, я провіру і зніму відео і розкажу, чи воно дійсно допомагає, чи ні. Дівчата, як тільки буду чистити баняки, тоді я вам покажу результат. Чи дійсно він чистий? Кажуть, що воно безпечне для будь-яких поверхонь і не шкідливе для здоров'я. О, то я не знаю. Повіримо на слово, я заказала. Ось. Ой, божечко, а скільки воно стоїть, а їй право не повню. За утюга 550, а те скільки? Боже мій милий, не повню. Коротше кажучи, якщо знайду в Фейсбуці те саме оголошення, бо це я в Фейсбуці побачила. Там продають. Ось, і я собі заказала. То якщо знайду, то подивлюся, скільки стоїть. Чесно, не повню, дівчата, то правда. Ну, а покористуюся, тоді вам покажу, що з того вийшло. Чи дійсно так, чи ні. Ну, а що в третій посильці, то я вже вам покажу другій розпаковці.